Я не бачу великої проблеми, що вдруг ми, не дай Боже, втратимо Авдіївку. Ну, ми втратили Бахмут, багато що втратили. Проблема не в території, а в людях, які можемо це втратити, якщо ми будемо неправильно воювати, неправильно оборонятися. І в тому, що будемо робити потім, щоб це звільнити. Оце важливіше. Тобто сучасна війна, вона про людей, про які треба бути навчені, досвідчені, збережені, накопичені ресурси і зроблений ефективний наступ. Тобто, опять же, приклад Харківська операція, яка не зовсім так планувалася, але вона пішла і потім була дуже великий успіх, як і в багато інших в началі війни. Зараз такого вже не буде, але момент, що ми можемо щось віддати, а потім забрати більш ефективно з меншими втратами, це в вигляді військових це окей. Оборона Бахмута, вона ж була більш політична, ви це розумієте.